Питання, котре ще одноші на щиву настави дзецьох мігрантів у школах на території Республіки Сербії, а й у основних школах на території общини Шид у відповідальності Міністерства просвіти відносно школської управи Новий Сад. Українські секретарія за образування, приписання управу і національні меншини національної заєдниці отримує упис дзецьох мігрантів до школи. Будучи же ще роби о основних школах на території автономної покраїни Воєводини, секретаріат у рамику своє відповідальності дава повну підтримку у рішуванню того проблему. Початок школи за 113 дзеці мігрантів у школах у общині наявені за слідуючий тиждень.